риють траншеї, прокладають труби та встановлюють насосні станції. На Криворіжжі з нуля будують водогін. На цій ділянці роботи розпочали декілька днів тому. Спочатку, кажуть підрядники, розчищують верхній шар ґрунту, аби згодом зробити тут траншеї для труб. Траншея копається під фундамент. Майже весь цю ділянку вже відкопали, скажімо так, зробили траншею під дві труби. І далі починаємо ще під дві труби. А на іншій ділянці траншеї вже готові, тож підрядники розпочали паяти труби. Вже підготували 9 кілометрів. Лишилося, кажуть, ще 6. Роботи зможуть закінчити за тиждень, але, зазначають, тільки за сприятливої погоди. Це пов'язано з тим, що коли проходимо спаювання труби одної з другою, то температура стика у нас 220 градусів. І нельзя, щоб ні капля води навіть не потрапляла на цю трубу. Водогін буде складатися з 4 ланок. Його протяжність близько 26 кілометрів. Всього водогін буде постачати 400 тисяч кубічних метрів води на добу. Це достатньо для того, щоб забезпечити місто Кривий Ріг водою. Такий об'єм води забиратимуть із річки Інгулець. Основне її русло нині перекрили, аби укріпити берег. Все для того, щоб після завершення робіт встановити тут насосну станцію. На протяжності у нас буде 2 насосні станції. Це буде станція першого підйому, вона буде потужністю 4 мегаватта. Далі буде станція 5 мегаватт, яка буде безпосередньо качати воду до каналу. Перша ланка водогону, кажуть підрядники, має запрацювати вже у серпні. Очікують, одна труба зможе пропустити близько 100 тисяч кубометрів води до Кривого Рогу. Повністю завершити будівництво водогону планують у вересні. Криворізький водогін, зазначають підрядники, частина масштабного проєкту Кабміну. Він передбачає будівництво 3 ланок магістрального водопроводу протяжністю майже 150 кілометрів. На реалізацію проєкту нардепи виділили 1,5 мільярда гривень. Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Курує будівництво Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Там, зазначають, зобов'язалися завершити роботи за 4 місяці. Тоді з питною будуть мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.